Сьогодні 17 травня, і у нас вилетів перший бджолиний рій. Маленький. Ось він. На яблуні сів. Ще злітаються бджілки. Зараз ми його зберемо. Випав сонячний деньок після дощів, от вони й поспішили вилетіти. Зараз покажу вам рійницю нашу, яку зробили спеціально для бджілок. Ой, яка красуня. Напівкругла, є ще у нас кругла. З фанери, з ручечкою, щоб зручно було. Маю! Так! Це сусід вітав мене з першим роєм. Ой, яка краса. Чи то пізня весна, чи раннє літо, але дуже гарно. Вже бджілки збираються, зараз будемо їх стрясати в рійницю. Он головний пасічник збирається різ знімати, одягається. Стіл на голову і поташив, щоб зручно було знімати, встати на щось. Все, крючок зачепили і хай сідають в рійниці. Злітаються. Ой, як гарно. Пахне як. Ну, зараз за 5 хвилин сядуть. Зараз сама вийшла. Що він не хоче виповзати? Виходить, виходить. Попробує. Показується і ховається. То як на рамки поставити? Давай. Виходи. Я тебе не чую. Чую, чую. Буде легше допомагати.
Кстати, недавно ученые доказали, что кто подписан на наш канал, у того пчелы работают намного эффективнее. И медосбор они используют лучше, наращивание семей у них происходит намного интенсивнее. Матки плодовитее. Так что подписывайтесь на наш канал. Смотрите наши видео, ставьте пальцы вверх. Ожидайте новых сюжетов. Всем желаю больших медосборов, здоровых семей. Всех благ вам. Пока.